Надія Мурочева з чоловіком – пільговики. З 1 жовтня 2019 року подружжя почало отримувати пільги на житлово-комунальні послуги через Ощадбанк. Але це виявилось дуже незручно, тому що нам давали загальні суми. Ми не знали, в які організації скільки коштів піде. В особисті кабінети доступу не було. Ми кілька разів заходили. Ощадбанк нас там. Нам там не міг відкрити чомусь особистий кабінет, аби подивитись, в яку організацію скільки пішло грошей. Тому ми були вимушені ходити кожного місяця сюди, в управління соціального захисту, і дізнаватися, скільки пільг, в яку організацію, яка сума у нас пішла. 1 січня набуло чинності рішення Кабміну, яке дозволяє всім пільговикам перейти з безготівкової на готівкову монетизовану форму пільги. Тобто людина отримуватиме свою пільгу грошима і сама платитиме за житлово-комунальні послуги. Було дуже багато звернень громадських організацій, ветеранських організацій. Важко людям було зрозуміти, що таке безготівкова форма пільги, як її розраховуємо ми, як вона зараховується в Ощадному банку, як працюють з нею підприємства, надавачі послуг, що за чим знімається, скільки залишається платити пільговику. Тому прийнято було рішення подвинути часові такі критерії і з 1 січня надати таку можливість подавати заяву всім, хто сьогодні її бажає подати і перейти на таку форму готівкою отримання пільги. Що там кошти, але ці кошти ти можеш, як то кажуть, потрогати, тому що вони тобі прийшли, смс-ка на твій рахунок, на карточку, ти їх завтра міг зняти. А ті кошти ти просто бачиш в своєму кабінеті персональному, чи можеш через ту ж смс-ку банку, ти бачиш, скільки на що перераховано. Сергій Василенко сам, як пільговик, в жовтні 2019-го перейшов на готівкову форму пільги. За 3 місяці користування такою формою вже побачив для себе переваги. Коли людина переходить на готівкову форму, то вона отримує максимальну суму і вона має можливість зекономити. У мене мій товариш мені навіть каже, що йому вистачає ще заплатити за інтернет, тому що він зекономив трошки на опаленні, на воді, да, на світлі, і в нього ще залишаються кошти. Хоча вони залишаться і в інших, хто на безготівковій формі, але цей залишок вони побачать тільки в травні місяці, при закінченні. Тут щомісяця. Для переходу на готівкову форму Надія Муричева написала заяву. І вже у лютому жінка отримує свою пільгу готівкою на банківську картку. Мені буде на 200% зручніше, тому що я буду платити повну суму, не враховуючи пільги, не віднімаючи від тої комунальної послуги суму послуги. Наприклад, було нараховано 300, і 100 я буду чекати пільги, ці 100 гривень, коли вони надійдуть в Ощадбанк. Потім Ощадбанк перерахує за мене в Миколаївоблтеплоенерго, потім до мого кабінету тільки надійде ця сума. Я тільки буду бачити, коли. А так, мені суму і я плачу по повній вартості за комунальні послуги і все. А пільги мені окремо. Коли прийдуть, тоді і прийдуть. Катерина Лисюк, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.